теперь опять гостевая песня. Они показывают свое богатство. Богатство это не деньги, не золото. Самое богатство это деньги. Маєн шулдри корикаєно, коркади розширіє, коркади розширіє, маєн шулдри розбарено, аж башти розширепе, аж башти розширепе, маєн шулдри бачаєно, підроса знімав шашка, підроса знімав шашка, що ноги жили байно, бачто ноги піє бань, бачто ноги піє бань. Сам я пойду к научали вам. Вы что там Ти будеш докачкати Ой, на цьому. ой, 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 ой,